Аграрії нині – це тил української оборони. Вони активно допомагають технікою та продукцією бійцям Збройних сил і тероборони, а ще й посівна на носі. Ми будуємо оці названі цоки, нема різниці. Ми їх будуємо, ескаватори не виходять з поля, люди працюють, підживляємо, що можемо. Питання в тому, що топливо, не знаю, проплатили топливо на 30 тонн, мільйон, навіть не реагують і піднімають трубки. Нині у фермерському господарстві при Ленатурії вирощують понад 3 тисячі голів великої рогатої худоби. Її потрібно чимось годувати. Тому фермери з Туріщини просять надати хоча б частину пального, за яке проплатили. Набираю UPG. Які там власники, я не знаю. Ну він якийсь українець. Ну, якщо він не піднімає трубку сутки, день не піднімає, значить він не реагує на мене. Він на мене положив оте місце. А нам сіяти треба. Основні обсяги диспалива до війни постачалися з Росії і Білорусі. Із початком повномасштабного вторгнення Росії поставки з країн-агресорів припинилися. І мережа UPG, де були лише білоруські бензин і дизель, зараз не працює. Ми не працюємо. Я не маю права нічого розказувати, бо я тільки начальник відділу ГУРТу Волинської області. Все керівництво знаходиться в Пермі. Я думаю, ви розумієте, ми працювали тільки з білорусами, чому ми не працюємо. Далі більш детально, будь ласка, дзвоніть в Пермь. 90% персоналу, все керівництво знаходиться в Пермі. Телефон центр офісу мережі у Пермі, який зараз у зоні бойових дій, ніхто не піднімав. Такі проблеми не лише в Перлини-Турії, а й в господарстві Городища. Щоправда, тут мають ще запаси з осені. Запальне трошки є на залишку, але нема. Не замовляли, проплатили гроші. Округ, палет, цистерн. Тут 180 тонн нема в наявності. Вони в Користині беруть, бо там бомбіжка була. Віддамо, віддамо, ще нема команди до тої, каже. Бояться вести. Керівник управління агропромислового розвитку переконує, що запаси пального на Волині є. Якщо говорити відносно пального, то більшість господарів його закупили з осені. Сказати, що всі сповна я не можу, тому що є окремі, яких невеликі об'єми вони користуються, як правило, весною з коліс. Ті, хто мав закупити більші об'єми, а не можуть сьогодні закупити, звичайно, це вже питання більш складне. Наших постачальників пального є запаси. Очільник господарства Радь запевнив, що в разі чого допоможуть колегам. Пальне маємо і для себе, ще й допомагаємо армії. Посіємо. Продовольча безпека – це теж важливо для держави. Зараз на Волині підживлюють озимину. Сіяти ще не почали. Обіцяють, що площі посіві у порівнянні з минулим роком не зменшаться. І що Волинь, попри всі складнощі, буде з хлібом.